прапор у будь-якій країні, в будь-якій ситуації завжди є символом єднання. Сьогодні день українського прапора, символ єднання українського народу. Це надзвичайно важливо в цей час, коли ми всі маємо об'єднатися навколо захисту нашої батьківщини. І саме наш жовто-блакитний стяг є тим символом, який об'єднує всю Україну, яка притягнута до Дону. Всіх вітаю з цим святом, всім бажаю перемоги. Хай цей прапор буде прапором перемоги, а прапором відновлення мирного, щасливого життя в нашій ненькій країні.